На жаль, поки от щоб 100% все місто було включено, цього зробити неможливо. Тому діють графіки в місті, щонайменше по 6 годин за графіком виключають світло, поділені, звісно, на сектори, але хочу сказати, що не завжди є співпадіння з графіками, і до цього треба поставитися з розумінням. Я поясню, чому так. Тому що є, окрім оцих опублікованих планових графіків, є ще аварійні відключення, тому що ситуація в енергетичній цій сфері, вона змінюється дуже сильно, скажімо так. І наші Харківобленерго, зокрема енергетики, вони попереджали і повідомляли, що так, основний базовий графік ось опублікований, він діє від учора, але можливі зміни. От якщо, як це працює, поясню на собі. Наприклад, в моєму районі мають виключати електрику на 6 годин з вечора вночі, але вимкнули раніше на кілька годин і вимкнули трошки пізніше, там десь на годину. Тому от такі умови. Ми орієнтуємося на цей графік, але розуміємо, що відключення будуть різні. Трошки не збігатися, можуть не збігатися. Хочу сказати, що від сьогодні в Харкові починають вимикати опалення. Це достроково. Це теж пов'язано з дефіцитом енергетики. Вчора про це заявив харківський міський голова Ігор Терехов. Це от знизить навантаження на нашу енергетичну систему, тому що удар був безпрецедентний, удар був дуже руйнівний. Ми все це розуміємо і сприймаємо, як є, скажімо так. В Харкові, на щастя, погода весняна, дуже тепла, як на ці дні березня. Віримо, що не буде прохолодніше. Будемо жити без опалення, скажімо так. Головне, щоб вдалося далі все це зробити, і ми наступний опалювальний сезон почали нормально, і вже бажано з перемогою. От. Але щодо тепла, тут хочу сказати, що вчора прес-служба нашої ТЕЦ-5 опублікувала такий короткий, але ємкий реліз про те, що в якому стані вони зараз. Дуже сильні руйнування, дуже сильні, і от основні потужності на Харків, які віддавалися тепло, електрика, вони не можуть виробляти, і місто живлять за рахунок інших регіонів, в тому числі. Зараз сказати, який саме збиток у відсотках чи в фінансах вони не можуть, бо ще тривають певні обстеження, руйнація, повторюся, велика, але вже відомо, що щоб відновити роботу ТЕЦ-5, потрібна дуже вартісна, по-перше, робота і дуже тривала. Вона займе кілька років за підрахунком енергетиків, тому що треба виготовити певні ексклюзивні речі, певні такі трудовмістки, скажімо так, за виготовництвом апаратури, обладнання для цієї ТЕЦ-5. Також от, якщо, щоб теж зрозуміти людям, які не знаються от на цій сфері, от цитата така, що відновлення можна зіставити з новим будівництвом. ТЕЦ, це якщо чи просто, я думаю, це найбільш зрозуміліші слова про ситуацію з цим об'єктом енергетичним. Тому ми розуміємо, що нашим енергетикам зараз дуже важко. Вони зробили максимум. Я нагадаю, що у нас від вчора працює метро так само безкоштовно, як і раніше. Єдине, що за графіком вихідного дня, тобто 20-хвилинні перерви між потягами, не як в будні, але от і цьому дуже радіємо. Щодо наземного електротранспорту, окремо хочу сказати, що його поки не запускають, на це не будуть витрачати потужності енергетичні, а от повністю наземний транспорт дублюють автобусами. Їх запустили вже більше сотні з першого дня блекауту, спеціально, щоб розвантажити, продублювати, скажімо так. Це називається в нас транспортна карта блекауту, маршрути можна знайти на офіційних телеграм-каналах, тобто міської ради. Тому от це працює так. Також продовжують працювати пункти незламності, пункти видачі гарячого харчування. Ну і щодо транспорту теж повернуся. Я нагадаю, що в місті курсує в першу чергу безкоштовний транспорт. От з того моменту, як взагалі його запустили, він в місті безкоштовний. Єдине, що приміські не стосуються от комунальних підприємств Харківської міськради,
там, да, там оплата є, оплата здійснюється. Тому от живемо поки в таких умовах. Єдине, що я теж хочу додати, що це ж відключення опалення, для чого воно ще? От ми знижуємо навантаження на енергетику, і завдяки цьому в Харкові буде максимальна кількість підключена до електрики, можливо, підключити, і також буде здійснюватися подача гарячої води. Я розумію, що зараз от тих людей, які дуже такі великі проміжки відключень, чи в яких ще, можливо, не з'являлося світло, хоча я максимально намагалася опитати райони людей в різних районах Харкова, в усіх майже мною опитаних було повернене світло вже, але тепер оці діють графіки відключення. Просто треба зрозуміти, що поки одного моменту 100% Харків не буде зі світлом, тому ці графіки відключення, вони обов'язкові, і от живемо саме в таких умовах побутових, якщо говорити про це. Зрозуміла ситуація, стійкість, звичайно, харків'ян, вона вражає нас, і хочеться дійсно побажати, аби наступні дні були якомога спокійнішими, аби наші енергетики, фахівці зробили все від них залежне і відновили роботу всіх систем, інфраструктури міста. Це важливо. Ми розуміємо, що попри те, що у нас весна вже на вулиці, що це не лютий там чи січень місяць, все одно дуже складно без електроенергії, без забезпечення усіх необхідних потреб людей. Тому знову ж таки підтримуємо харків'ян усі разом і подумки ми з харків'янами, і все необхідне. Я впевнений, от зі всієї країни всі ресурси будуть спрямовані на Харків, на Одесу, на ті міста, які зараз потерпають від таких обстрілів і ударів. Аню, я ще хотів би запитати про ситуацію загалом в регіоні, бо чув про обстріл Дергачів, інші міста, так само, особливо ті, які ближче до кордону або лінії фронту, вони так само опиняються під ударами ворога. Так, от окрім нашого нічної атаки по Харкову, ну я маю на увазі, що ми відчули її на собі, тому вона наша. Коли запустили по Харкову шахеди, і на щастя, сили протиповітряної оборони спрацювали дуже круто. От ви раніше казали, що 8 мінімум безпілотників були збиті. Ми маємо лише одне влучання, скажімо так, частин, наскільки я зрозуміла, цього шахеда в землю, і пошкодження нежитлової будівлі, чотириповерхівки, в якій побило вікна. Там приватні підприємства розміщені, просто орендували люди, скажімо так, приміщення будівлі. Тому сьогодні там відновлення вже зранку почалося, і от цієї території прибудинкової. На жаль, окрім цього обстрілу в Харкові, який був без постраждалих, без поранених, на щастя, в області ми маємо куди суттєвіші удари і з жертвами, і з пораненими. От, зокрема, я хочу згадати Вовчанськ, там о 1-й годині вчора через артобстріл загинув чоловік, йому було 65 років, співчуття родині великі. Він просто знаходився у себе на біля будинку на просвітивній ділянці, коли накрили росіяни артилерію. І після цього, десь після 23-ї години Вовчанську знову ударили. Але на цей раз вже кабом з авіації великий удар, тут пошкоджено теж знову багато будинків, але вже, на щастя, без поранених, без постраждалих. І той удар по Дергачам, який ви згадали, вчора 16-та година, він був дуже масований, насправді кілька фабів 500-х по цьому невеличкому населеному пункту завдали, в поліції саме підтвердили, що це фаб 500, бо раніше говорили трошки про каби, але там, я думаю, по обсягу завданих саме завданої шкоди, наслідків, це, в принципі, не дуже суттєво. І ми маємо чотирьох жінок, які постраждали. На щастя, не поранені, але постраждали в однієї дуже гострої реакції на стрес, тому що ми розуміємо, що Дергачі, в принципі, вони чують ті обстріли, які відбуваються в північному прикордоні, але ми давно не мали ударів саме от по населеному пункту. Були удари в околицях деякий час тому, але от щоб саме з такої зброї і по населеному пункту такого не було давно. Тому розумію, наскільки люди перелякалися. І окрім постраждалих, ми маємо там близько 25 будинків приватних або знищених, або серйозно розбитих. Тобто великий удар, і прокуратура розміщувала відео, можна там подивитися, наскільки великий вони з повітря зняли, наскільки великі наслідки і ушкодження саме для Дергачів. І якщо от коротко підбити підсумок, то у нас
знову півтора десятка населених пунктів загалом було під ударами, і 4 населених пункти під ударами авіації. Тому ситуація в регіоні, вона лишається такою ж. Єдине, що от застосування КАБів і ФАБів, ну, як на мій погляд, хоча він не експертний, але виключно з того, що я бачу і аналізую, він застосування КАБів, ФАБів, воно розширюється, зокрема дергачі. Якщо ми до цього говорили про кілька ударів ледь не день у день по козачій Лупані, то тепер ще й дергачі доєдналися, на жаль. Аню, дякую тобі за цю розповідь. Звичайно, важкі історії. Ми розуміємо, що ці бомбові удари залишаються великою проблемою. Треба якось протидіяти ворожій авіації. Дякую за включення і за розповідь. Анна Черненко про Харків і Харківщину.